цьому будинку на околицях Харкова жила така собі Анна Івановна Іванова. Жіночка, з якої зараз на Росії ліплять справжнього ідола. Їй ставлять пам'ятники. Так званий мер Маріуполя пообіцяв, що в центрі міста поставить їй пам'ятник. В Белгороді вже ставили. З неї малюють різні мурали та все інше. Ви можете подивитися, в якому стані наразі знаходиться будинок. Після того, як на подвір'я Анни Івановни влучила російська міна, її звідси до міста було евакуйовано українськими бійцями. Безпечне місце. От один з бійців, який виводив Анну Івановну до Харкова. А оце, дивись, знімай. Вот валялось. Це Анні Івановні, того, кого вона так здала, прилетіло до подвір'я. Після цього вона, я думаю, поміняла свою думку про перебування російських військ на території України. Більше за все вона переживає за своїх тварин. А, це і собачки. Бачите, да. Не голодні, нагодовані. Українські бійці цієї бабці, яка випадково, скажімо, сталася ідолом на Росії, вони їй допомагають. Сьогодні теж повеземо туди тушонку і ну, таке інше там продукти. Все хорошие ребята. Вони охраняли нас там рядышком. Подкармляють. О, чуєте, що? Стріляють. Гупає постійно. Беси. Преисподнюю ада. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй нас. Дело, конечно, большое, что это Россия пошла так звольно на нас. Очень паршиво. Я не думала, что вот так будут громыхать нас. Ну, то зато вы теперь знаменитость. Лучше бы знаменитости не было, а и войны не было. И моей знаменитости, чтобы не было. А лучше бы войны не было. Я просто думала, що поздравити росіян, що прийшли, щоб сказати, щоб більше не громили тут, а мирно рішали вопроси. Ну, предатель, виходить. Та хто вам, бачите, ніхто ж не каже, ніхто що не предатель. Зато народ убивають. Наробили росіяни, не то, що нужно.